Відьопольського району спілка ветеранів війни на встановлення пам'ятного знаку загиблим воїнам АТО. Я вам повідомляю, що вето не подолали. Рішення залишається дійсним поки що. Але будь ласка, це ваше право, голосуйте. Хто за даний проєкт рішення, прошу проголосувати. Хто за? За основу? За основу. Да, будь ласка. Я читаю повністю проєкт рішення. Відповідно до пункту 37 статті 26 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, селищна рада вирішила надати згоду громадському об'єднанню Відьопольська районна спілка ветеранів війни на встановлення пам'ятного знаку загиблим воїнам АТО згідно плану схеми. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію селищної ради з питань законності, правопорядку, прав громадян, депутатської етики та гласності, регуляторної політики та з питань житлово-комунального господарства, торгівельного обслуговування, громадського харчування, транспорту і зв'язку. Будь ласка, є в мене питання до юриста Панчука. Як в даному випадку можна голосувати? Поясніть нам, будь ласка. Чи можна? Добре, дякую. Будь ласка, ставлю на голосування за основу. Хто за даний проєкт рішення, прошу проголосувати. Хто за? Хто проти? Хто проти? За основу. Хто утримався? Ані ж не далі, ми не визнали. Шановні, запитання. Да, будь ласка, попереднє рішення не скасовано, і там зазначено, що прив'язка до цього пам'ятника згідно схеми. Давайте ми виключимо ту частину, яка пропонується згідно схеми. Да. Повторіть громче, щоб вас зрозуміли. Просто якщо ми приймемо такі редакції, це рішення, як зараз запропоновано, буде не дійсно. Тому що є попереднє рішення, яке не скасовано, яке свою силу юридично зберігає. Там рішення виконкома, звідси ще не є. В принципі, це рішення приймаємо, але з'ясовуємо додатково місце розміщення цього пам'ятного знаку. Зараз не проголосуємо. Будь ласка, депутат Видрана. А виконком каже, що вона нова. Щоб ви розуміли, є порядок підзвітності юридичних документів. А рішення сесії завжди буде вищим, ніж рішення міськвиконкому. І автоматично буде скасовано. Будь ласка, слово надається депутату Проскуровському. Стосовно місця розташування. Якщо афганцями та воїнами АТО визначене місце встановлення пам'ятного знаку, то тими рішеннями, проти яких проголосувала двічі більшість депутатів, на які ви наклали свої вето, то в тому рішенні встановлено щодо тимчасової споруди за адресою Бертилецького 4А-1. А це місце не є встановленим. Тому я вважаю, що місце розташування, яке надане атошниками, є дійсно існуючим, а тимчасова споруда Лисенька. Шановні, ставлю на голосування пропозицію депутата Панчука. Да, будь ласка. А це не ви вирішуєте, пан Проскуровський. Поки ви, на жаль. На жаль. А говорить депутат Зайця, всі інші слухають. Не кричіть, будь ласка. Голова. Є мешканці селища Відьополь. Ви в нас гості зараз. Поводьте себе і гості. Що ви кричаєте, що ли? Голова. Ні з вами, коли руки вводять, ні з вами. Так що, афганські пам'яті перенесли получати? Ось так не мають. Так не мають пам'яті афганців. Автоматично закривають. Ти що, його теж перенести надо? Нічого там
Я не знаю, язык чого ви хоч бачили, який там фундамент заливають. Ви там заліли фундамент. На 30-30 фундамент заліли. Олег Михайлович, Олег Михайлович. Олег Михайлович, Олег Михайлович. Вера, ну спасибо. Там же стоїть парник. Дерево там, що ви сказали? Шановні, ставлю на голосування, Вера Вікторовна, я вам дячка. Спасибо. Вопросы только в камеру. А все, вони хочуть подати. А потом... Вера Вікторовна. Я не хотіла, щоб там стояв пам'ятник, і я не вистачила на встречу німецька машина чи маршрутка. Люди за того району приїжджають, нічого. Приїжджають одразу вийде. І на рівно місце остановки смотрять пам'ятник. Ставлю на голосування пропозиції депутата Панчука. Панчук, будь ласка, ще раз оголосіть вашу пропозицію. Про виключення додатку. Адресу правильно. Я пропоную прийняти рішення і редакції, яка була озвучена за виключенням останньої частини прив'язки до конкретної схеми. Адресу, не дають адресу. Питання визначення місця. Там два адреса, разні кадрика. Німецька шка буде вирішена додатково. Проведення вирішення. Подожди, ми не право рішати. Ви маєте право надати пропозицію. Ми не право. Ви надали пропозицію. Ми так хотів. І так буде. Ми не хотів, щоб закривали пам'ятник афганцям. Тоже не закриває. Я ще раз закрити комісію фундамент ситуацію. Не треба перекручувати. А так кого там фундамент? Шановні, голосуємо за пропозицію депутата Панчука. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Хто за? Хто проти? Продадите все, і Україну, і все продадите. Утримали? Лобиби. Здохніть черва. Хавати не буду навіть. Пропозиція не прийнята депутата Панчука. Голосуємо за пропозицію, яка була надана на початку. В цілому. Голосуємо в цілому. Хто за даний проєкт рішення, прошу проголосувати. Хто за? Ви можете маніпулювати людьми, які не розбираються в ситуації. Ми, слава Богу, розбираємося. Хто проти? Хто проти? От, тому путівки сюди, Москва треба вручити. Разом з вами, Юрій Дмитрович. Місті Дмитрий. Хто утримався? Це все предателі України піднімають руки. От вони предателі. Будь ласка, здавайте, відмічайте і здавайте. По-новому жити будемо. Рішення прийнято. Будем по-старому жить. Так сколько за? Все, сейчас рішення поставлю. Іде підрахування. Надо 18 голосов. Не хватает? Да. Треба купить, значит. Пару штук. Там отжирнете. Когда все, когда треба, когда выборы, следующий. Мало. Мало. Что хочу, то... 15 за, 5 против, утримался один. Решение принято.